Вітаю вас на телеканалі Еко ТВ. З вами програма Експо Ньюс. Ми на другій міжнародній виставці «Фрукти, овочі, логістика 2012». Ходімо! Цьогоріч свої досягнення у сільськогосподарській галузі продемонстрували більше 100 компаній з 18 країн. Крім вітчизняних виробників, свою продукцію представили ряд зарубіжних компаній з Греції, Канади, Італії, Німеччини, Польщі та Великобританії. На сьогоднішній день в Україні це єдине місце, де так широко та повноцінно була представлена селекція овочевих культур. Провідні фахівці цієї галузі ділилися власним досвідом та надавали практичні рекомендації для збереження та покращення урожаю. Представники компанії АПК Груп знають, як досягти високого врожаю за будь-яких кліматичних умов та за будь-якої родючості ґрунту. Наша компанія займається розробкою та впровадженням новітніх технологій у сфері аграрного бізнесу. Це одна із галузей народного господарства із підвищеними ризиками. І ці ризики бажано яким чином контролювати. Саме це є основною задачею в діяльності нашої компанії. Принциповою новинкою на ринку України є лабораторія функціональної діагностики. Саме вона дозволяє в конкретний проміжок часу, в конкретному місці, в конкретних погодно-кліматичних умовах отримати результат, чого і в якій кількості не вистачає рослинам для нормальної вегетації. Споживачами нашої продукції можуть бути як і невеликі фермери, так і крупні холдинги. Для кожного з них пропонується відповідний сервіс і відповідне технологічне обладнання. За допомогою функціональної листової діагностики можна визначити, яких саме елементів живлення недостає певній сільськогосподарській культурі. Принципи лабораторії ґрунтуються на двох законах. Хімічний – це реакція Хіла, та фізичний – закон Гера-Ламберта. Сама методика досить легка, двопункт написана в методиці. В результаті ви отримуєте дані, згідно з якими можна приймати рішення по конкретному внесенню певного елемента за короткий термін. Лабораторія дозволяє визначити потребу рослини в певних елементах, а також зрозуміти, в яких елементах є в надлишку. Поділитися своїми знаннями задля оптимізації затрат українських фермерів – головна мета приїзду на виставку. Наша задача основна – це надати інструмент людині, яка буде проводити дослідження, якого можна буде визначити, які саме елементи живлення потрібні зараз для максимального біохімічного спалаху. За допомогою лабораторії можна забезпечити оптимальне живлення рослини, оптимізувати затрати на внесення як мінеральних, так і мікробів. Найважливішим є те, що на таке дослідження не потрібно витрачати багато часу та їхати у спеціальну лабораторію. Фахівці компанії АПК Груп можуть зробити аналіз потрібної культури за 30-40 хвилин у польових умовах. Спеціалісти, які працюють на землі, мали можливість приділити потребу рослин в мікро-макро-добривах за допомогою візуального аналізу, або ж було необхідно вести зразки рослин на стаціональну лабораторію. Наш продукт дає можливість при затраті з мінімуму часу зробити аналіз польових умов. Отримати необхідну інформацію кожен аграрій зможе у навчальному центрі компанії АПК Груп. Проведення тематичних семінарів стало вже звичним для її працівників. Запрошуємо всіх наших потенційних клієнтів до співпраці. Запрошуємо до нас на семінари безкоштовні щовівторка об 11 годині. Будемо раді бачити, приїжджайте. Я думаю, що ми знайдемо чим вас здивувати. Цьогоріч на виставці було представлено і вітчизняне садівництво. Сьогодні на його розвиток уряд спрямовує чималі кошти з бюджету. Чи просто виростити сад своєї мрії? Дізнаємось прямо зараз. Зараз в Україні актуальним є питання органічної продукції, тому що кожна людина бажає бути здоровою. І відомо, що плоди і ягоди – це не просто продукт харчування, це чергові вітамінів, біологічних активних речовин. Люди повинні турбуватися про своє здоров'я, про те, що вони споживають. Тому домашній сад зараз є не те, що необхідністю, а це навіть приємно для душі, для себе, мати такий куточок затишний, себе вдома вирощувати самому ці плоди і відповідно споживати органічну продукцію, корисну для здоров'я. Ми вирощуємо саджанці перспективних зараз на ринку карликових дерев. Дерево, з якого можна отримати урожай, рік посадки або на слідуючий рік, якщо брати двохрічне дерево. Захистити насадження від шкідників та зберегти врожай екологічно чистим – це головна мета українських садівників. Ми використовуємо препарати чисті, тому що хотілося також споживати хорошу продукцію,
Зокрема, я могла б рекомендувати гауксин і трифопід. Це препарати на основі бактерій, обробка здійснюється раз у два тижні, і продукція не буде мати нічого шкідливого, і для домашнього саду це оптимальний варіант. Взагалі в Україні потреба річна в яблуках – це 2,5 мільйони тонн. При розрахунку, що кожен українець щодня з'їсть одне яблуко. Українське виробництво – це 15% від загального обсягу. Цей напрям зараз перспективний, і люди, які це знають, активно вкладають кошти саме в садівництво. Якщо ж ви таки вирішили займатися садівництвом, для початку варто отримати ряд консультацій у фахівців. Я всіх бажаючих запрошую в наш розсадник подивитися, які у нас є дерева. І, до речі, у нас на двох тропічних саджанцях вже є урожай в розсадник. Тому це вже свідчить про те, що дерева якісні, будуть давати урожай. Розсадник знаходиться в Черкаській області, але є представництво в Києві. Тому, кому ближче, будь ласка, можна там також знайомитись з цими всіма сортами, скуштувати плоди. І, звичайно, консультації по догляду, посадочне обслуговування обов'язково повинні бути. Багато людей хочуть отримати комплексну консультацію і комплексний догляд, що також можливо при бажанні. Ми продаємо саджанці і кожному покупцеві стараємося дати спробувати ці плоди. Панат Семеренко, сорт української селекції, смак дитинства багатьох людей. Golden Delicious, жовте яблуко, Лончина Голда, Реджина Принц, також дуже смачні. І груша ноябрська. Бажаю всім залишатися здоровими, щасливими і їсти хороші плоди. Телеканал ЕкоТВ теж бажає прогресивним садівникам успіху у їх благородній справі. Тож, як бачимо, виставка характеризується унікальністю технологічних рішень для сільського господарства. А на сьогодні все. Побачимось.